В Одесі нарахували 74 приміщення, захаращені сміттям. Це підвали, горищі і навіть житлові квартири. Навали брухту загрожують пожежею. Щодо цього посадовці схаменулись після того, як в Одесі за одні вихідні горіли аж дві історичні будівлі. Одна з них – во дворі у головного архітектора. Мабуть, тому і схаменулось. Захаращені приміщення знайшлися у кожному районі. У Київському – 18, 16 у Малиновському, 36 у Приморському, ще 4 на Пересипі. Решту Суворовського району поки що навіть не перевіряли. Бажаючим очистити свої підвали, квартири чи горища, муніципалітет готовий допомагати із вивозом сміття. Натомість менш відповідальним власникам брухту погрожують адміністративними штрафами.